Через необережність батьків півторарічний хлопчик залишився сам, зачинений у квартирі на 6-му поверсі багатоповерхівки на вулиці Петлюри у Тернополі. На місце виклику приїхали рятувальники. З допомогою автодрабини вдалося через вікно потрапити до квартири та врятувати хлопчика. У дитини, звичайно, що стався плач, крик, переляк. І було викликано черговий караул частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону на рятування дитини. Бійцями було прийнято рішення через вікно шляхом виваження рами допомогти дитині і мамі потрапити в квартиру. Такі випадки трапляються часто, розповідає Олена Воробець. Щороку аналогічних звернень реєструють більше як 20. Рятувальники наполегливо звертаються до мешканців області, батьків не залишати дітей без нагляду. Особливо це стосується осінньо-зимового періоду. Частішають, особливо в зимовий період, термічні опіки дітей кип'ятком, якщо дорослі залишають без нагляду відкриті ємкості, в яких знаходиться кип'яток. От тільки недавно, 2 дні тому, в Кременецьку центральну районну лікарню поступила малолітня дитина 2005 року народження із термічними опіками кип'ятком. І мають місце постійно протягом осінньо-зимового періоду, щороку у нас такі випадки. Рятувальники радять батькам дбати про безпеку своїх дітей, дотримуючись правил безпечної поведінки в побуті. Крім цього, слід з раннього віку розповідати дітям, як правильно поводитись з вогнем, газом, водою, побутовою хімією, ліками та електричними приладами.